чи можна налаштувати себе на позитив, навіть якщо все йде на шкереберть? І як налагодити усі процеси у вашому житті, аби все вдавалося? Саме з цим питанням звертаємось до психологині, психоаналітика Анастасії Хотімської. І я знаю, що пані Анастасія знає точно, що треба робити, і ми почуємо навіть практичні поради, як треба себе налаштовувати, з якого боку подивитись, і, можливо, так зробити, щоб все вдавалося. Живемо у непростий час. Багато чого нам довелося пережити того невідомого, чого раніше не було. Отож, пандемія, страхи і все решта. Чи можемо ми зараз себе так добре налаштувати? Доброго дня, Юлія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Так, насправді, пандемія і цей час, який ми проходимо з вами, є нелегким. І треба говорити про те, що тривога і страх – це нормальна реакція мозку кожної людини на невідомість. Тобто тоді, коли ми жагаємось чогось, це говорить про те, що наша психіка не готова переробити якийсь матеріал. Він являється для неї досить патологічним або жахливим. Але крім того, треба розділити такі поняття, як несвідоме індивідуальне кожної окремої людини та колективне несвідоме. Зараз я б хотіла трохи зупинитися на цьому, аби було певне розуміння того, що відбувається, чому така гостра проблематика саме такої тривоги колективної існує. Якщо ми говоримо за індивідуальне несвідоме кожної людини, ми говоримо про те, що кожна людина є особистістю, у кожної людини є своя історія, є певні життєві трансформації, які проходять з цією людиною, і те, що відбувається з нею і її несвідомо, це її бажання, її травми, та це те, що притаманно лише їй. Але кожна з нас, людина, вона живе у певному кліматі, мікрокліматі. Наприклад, першим мікрокліматом є сім'я. Потім мікроклімат розширяється, це друзі, це колеги, це певна територіальна громада, в якій живе людина, це суспільство, це певний навіть менталітет, який має свою історію досить давню, свою релігію, своє розуміння тих чи інших цінностей, і це буде транслюватися через колективне несвідоме. Тобто, коли ми говоримо за тривогу під час пандемії, ми повинні розділяти поняття, це тривога індивідуальна у людини, тому що він жахається чогось, і це саме його певна травма, оскільки йому лячно через певний страх, або це щось колективне. Пані Анастасія, ну от дивіться, якщо так просто вже поставимо за цього питання і так спробуємо розібратися, то звичайно, в кожної людини є свої страхи, свої переживання, свої травми, вона щось набула, ще можливо з народження, там в родині чи в школі десь, все це було, так? А тут виходить, що ми всі разом хвилюємось. Всі переживаємо. Але це так стається, коли усе людство хвилюється, чи коли хвилюється лише частинка людства. Ну, наприклад, там ваш колектив, так? Колектив тільки щось переживає. Зараз ми яку картину маємо? Це усе людство має ось таку депресію колективну, так? Так, ми говоримо саме про колективне несвідоме та про колективну тривогу, яка передається. Наприклад, якщо ми візьмемо людину, яка є емоційно стабільною. Тобто вона не має певних травм, або вона не має якогось жаху сама по собі. Тобто вона спокійно може реагувати на якісь зміни у житті, але увесь її соціум, увесь соціум у контексті не лише її родини, а засоби масової інформації, наприклад, та культура, в якій вона знаходиться, її країна, сусідні країни, переживають певний колективний несвідомий страх. І цей страх, він буде транслюватися у будь-якому разі.
Тобто та людина, навіть яка має стійку психіку, яка, можливо, би ніколи не звертала увагу на будь-які там, не знаю, жахливі речі, які для когось жахливі, так? Для неї, можливо, вона зможе все пережити, все витримає, а ось тут на неї теж буде діяти, так? Так. Тобто захисту немає ні в кого. Виходить так. Виходить так, але треба розуміти, що ми розуміємо під словом «захист». Якщо ми говоримо саме про те, що може бути певна тривожність у людини, це нормально. Взагалі тривожність – це захисна реакція організму на певні дії або певний роздратувач, який є зовні. Ну, тобто це нічого. Добре, це ми повинні, а як же, ми ж люди, ми живі. Так. Ми всі переживаємо, ми всі хвилюємось, ми маємо тривогу, тому що є чому переживати. Інша справа, якби не було ніяких причин, а ми мали би хвилювання, чи тривогу, чи ще щось. Так? Так. Я говорю зараз ще про те, що треба трохи розділити оцю стабільність, індивідуальну стабільність людей. Коли людина сама по собі є стабільною, звичайно, вона буде хвилюватися і перейматися. Але її хвилювання, вони будуть знаходити якусь певну сублімацію. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Зміна ритму життя. Людина переходить на дистанційну форму роботи. Для деяких людей це важко, оскільки, наприклад, їм подобається скопічний погляд іншої людини, їм подобається бути у центрі уваги, їм потрібне постійне спілкування, і така людина насправді може мати певну навіть депресивність деякий час через це. Але якщо вона емоційно стабільна у своєму несвідомому, така людина буде сублімувати, тобто вона буде знаходити інші варіанти, як можна в офлайн форматі спілкуватися. Це можуть бути якісь зустрічі з друзями більше частіше, аніж раніше. Це може бути якийсь формат онлайн-конференцій, але таким чином, аби люди бачили цю людину, цю особу, і таким чином вона все одно могла хоча б якимось чином отримувати своє задоволення. Ну, от бачите, як виходить, що ті люди, які хочуть бути в центрі уваги, вони все одно знайдуть, де це зробити. Це зрозуміло. Анастасія, скажіть, якщо, наприклад, ми вже говоримо про ті страхи і ось переживання, хвилювання, тривожність людей, то мені здається, що немає таких людей, які взагалі би ніколи не хвилювалися і не переживали. Все одно все це є. Як, можливо, тест якийсь треба провести і розібратися з собою, що я саме зараз переживаю і чи є способи позбутися такого хвилювання? Чи потрібно щось з цим робити? Чи може залишити це на тому рівні, який є у вас зараз? Тобто розібратися із собою, із своїм станом. Тому що це ж, знаєте, як колективне, воно все одно буде на нас давити. Але якщо ми з собою розберемося, можливо, нам буде простіше. Дивіться, насправді є можливість у кожної людини провести той чи інший самоаналіз. Самоаналіз – це є добре, і це дає можливість людини розібратися у тому, що вона переживає, які переймання та емоції вона відчуває. Яким чином це відбувається? Я раджу будь-якій людині, якщо вона має певну тривогу, задавати собі питання, поставити собі питання, що зі мною відбувається. Відповідь – я жахаюсь чогось. Чого саме? Наприклад, я жахаюсь, ну, об'єктивно, смерті. Що йде після смерті? Чому я жахаюсь цього? І це вже буде досить індивідуальна історія. Оскільки хтось відповість на те, що я жахаюсь того, що я не реалізував себе і помер. А хтось скаже, що я боюсь того, що про мене забудуть і я не буду нікому потрібен. Це дуже індивідуальна історія. І я рекомендую кожній людині, яка починає мати тривогу, використовувати ось цей метод самоаналізу для того, аби хоча б трохи зрозуміти і трохи розщепити оцей страх. Звичайно, самоаналіз, він має межі, на відміну від психотерапії, хоча б тому, що коли ви знаходитесь в терапії, є другий, який скаже, що це супротив, ви не можете йти далі,
з якихось меж, і він віддасть вам ваші ж слова. Тобто ви можете почути себе. Ви знаєте, ось я зараз собі так уявляю. Наприклад, ми працюємо над собою, так, ми собі навіть запишемо, так, що саме мене зараз може турбувати. Ну і там, наприклад, страх смерті, так, що за цим стоїть, страхом смерті. Там, чи може це родичі, які будуть хвилюватися, що ви померли, чи невчасно ви померли, чи у вас ще є там родина, яка би не хотіла цього, чи, можливо, ви не все ще зробили в цьому житті. Тобто ви розписуєте усе і розумієте, що ну, вам ну, не час просто. Ну, не може цього бути, так? Але якщо так станеться, це ж можна далеко так зайти. Якщо ви так все продумаєте, то можна і померти. Ну, тобто я не кажу, я жартую, звичайно, але тут про що справді йдеться? Про те, що людина може загратися ось таким аналізом. Треба знайти точку, з якої треба робити відлік, і до чогось йти. Краще, можливо, щоб це робив спеціаліст, бо так можна собі багато чого придумати. Ну, насправді, я скажу, що жодна людина не заграється лише з однієї причини. Є супротив, це психічний супротив, це захисний механізм, який не дає можливості усвідомити людині те у психіці, що вона не може витримати. Тобто, чому ми кажемо про певні межі взагалі самоаналізу? Чому потрібна психотерапія і чому потрібен інший? Тому що людина не зможе самостійно дійти до ось цієї останньої межі. Вона не дійде, тому що є супротив, є захисний механізм, який ну, не дає можливості людині просто, просто сходити з розуму. Знаєте, а є ж такі люди, які постійно отак от живуть. Вони себе з'їдають тим, що постійно аналізують події, аналізують те, що сталося, зранку і до вечора сидять і це все розбирають. То їм тоді виходить легше, простіше? Вони вже розібралися чи ні? Чи вони все одно ж не доходять до того захисного механізму, але вони працюють над собою і себе з'їдають, як то кажуть. Насправді, якщо ми говоримо саме про таку категорію людей, треба розуміти, що це ну, насправді не допомога собі, коли людина постійно намагається розібратися в собі, і коли постійно людина робить собі боляче, зараз ми будемо вже говорити про певні аутоагресивні наміри людини, тобто людина десь у несвідомому намагається причинити собі певний біль. Тобто це історія не про допомогу насправді, це історія саме про те, що людина причиняє собі певного болю, завдає певного болю заради чогось. Можливо, це певна модель поведінки людини, яка притаманна саме їй або її родині, і також вона транслювалася саме їй. Тобто треба взагалі розуміти, що з нами відбувається. Тут, мені здається, все одно самоаналіз і ось таке поняття, як коли ви хочете собі допомогти, коли ви хочете розібратися, що відбувається навкруги, хто ви в цьому світі і чим ви можете далі займатися, от знаходячись саме тут, то це добре, це те, що дає вам можливість відчути землю під ногами, так? Так. А якщо ви вже бачите, що ви плачете, що ви вже починаєте розстроюватись, ну, що пішло щось не так, треба зупинятись, мабуть. Чи треба переходити на інші думки, на інший погляд на себе? І або взагалі до фахівця, то, мабуть, краще. Ну, взагалі, найкращим зверненням та запитом до психотерапії, ну, найкращим, я маю на увазі, найкоректнішим, напевно, є розуміння себе та свого бажання. Це, здається, дуже легким, і навіщо взагалі йти до фахівця з таким запитом, але це об'єктивно досить закрита історія кожної людини, але вона дуже важлива. Тому що досить об'єктивно болючим і неприємним може бути усвідомлення того, що те, чим ти займався, взагалі не твоє. Але лише коли ми усвідомляємо, що це певна нехватка чогось, цю нехватку можливо якимось чином заповнити. Це дуже добре. А ось, пані Анастасія, знаєте, кожній людині треба замислитись все ж над цим питанням, так? Тобто, хто я, чи це мої бажання, чи це справді мені так хотілося з самого народження, з дитинства, не знаю, можливо, людина все життя займалася чимось не тим, а зараз вона
подивиться на себе і подумає, ну не пізно, не пізно, ні в якому віці не може бути пізно зайнятися тим, до чого у вас душа лежить, так? Так. І поверне своє життя в якісно інший рівень. І все, що буде, буде кращим, так? Але ж все одно шлях буде, мабуть, з перепонами, шлях все одно буде, так? І треба йти, незважаючи ні на що, йти вперед, але зрозумівши себе. Зрозумівши себе, я вважаю дуже важливим ще й розуміти і давати собі можливість певний час бути у стані нерозуміння. Бо ми люди, і це нормально. Ми можемо чогось не знати, ми можемо не розуміти чогось. Ми можемо певний час бути у стані пошуку. І це нормально. І коли людина дає можливість собі бути у стані пошуку, насправді її життя починає змінюватися, хоча б тому, що сама, наприклад, в психотерапії динаміка досить сильно змінюється у позитивний бік, коли людина може розслабитися і давати собі можливість бути не ідеальним клієнтом, який не працює ідеально над собою, і це нормально. Ну, бачите, як добре, пані Анастасія, я думаю, що це такий поштовх для багатьох наших глядачів, аби вони почули і зрозуміли, що все, що вони роблять, все це добре, і не треба себе корити за щось, за той пошук, за те, що вони хочуть щось змінити. Якщо є така потреба, то, мабуть, вона з'явилася не просто так. Тому я вам дуже дякую за все, що ви сьогодні нам розповіли, за ту можливість подивитись на себе з іншого боку, ну і взагалі розібратися з тими різними страхами, з тою ситуацією, яка зараз є у нашому суспільстві, у нашому житті. Дуже хочеться всім нам побажати міцного здоров'я. І вам також, пані Анастасія, звичайно, щоб ми розуміли себе краще, щоб ми знали, де саме ми знаходимось. І якщо ми на себе подивимось зсередини, то, звичайно, що ми будемо себе почувати вже інакше. Щасливішими, можливо, задоволеними. Тож треба, щоб ми глянули на себе трошки збоку, і щоб все складалося лише добре. А ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. Дякуємо за увагу. Дивіться телеканал «Відкритий». До побачення.